На Дніпропетровщині упіймали банду, яка, залякуючи фермерів, вимагали з жертв 4 мільйони гривень. Трьох активних членів угруповання, серед яких є і раніше засуджені, затримали майже одночасно. Блискавичну спецоперацію провели бійці корду. Слідчі встановили, протягом місяця зловмисники тримали в страху фермерів в Солонянському районі, телефонували їм та погрожували фізичною розправою. Щоб довести серйозність своїх намірів, спочатку підпалили територію біля зерносховища, а згодом і обстріляли його. Вимагали гроші за невтручання в господарську діяльність останніх. Злочинців було затримано на передачу першої частини грошових коштів. Також за місце мешкання та в автомобілях затриманих осіб було проведено обшуки, за результатами яких в затриманих осіб вилучено грошові кошти – 700 тисяч гривень, зброю, а також набої до неї.